Мрієш про власну квартиру? Мрій яскравіше. Сміливіше. Цікавіше. Веселіше. Здійснюй мрії разом із Чернігівським. Відправ смс-код з пляшки на номер 5121 і отримай від 5 до 20 віртуальних метрів квадратних. Збери 40 метрів і матимеш нагоду отримати однокімнатну квартиру у квітні. Збери 60 метрів на двокімнатну у травні і 80 на трикімнатну у червні. Щотижня можеш отримати телевізор, ноутбук, поповнення рахунку. Чернігівське. Отримай квартиру твоєї мрії.